І ми терміново переходимо на трансляцію до Печерського райсуду, де зараз виступає народний депутат Микола Тищенко, щоб почути, що ж він говорить. Давайте слухати. Там всі є покази, ми всі це надали. Я, відповідно, так само надав заяву, і ще я заяву надав в Дніпрі, яку, на жаль, не прийняли. Не прийняли чомусь. Не прийняли. А чи будете складати мандат, враховуючи оголошену вам? Є ще якісь запитання? У вас є запитання? Чи за цю ситуацію в Дніпрі, за побиття військового? Так, будь ласка, я ще запитаю. Дивіться, давайте, не з повагою, таке враження, що ми один одного не чуємо. Ми ж українці. Ну, я ж скільки мені разів сказати, що йде слідчі дії, і відповідно до того, ми ж в суді знаходимося. Якщо буду розголошувати слідчі дії, відповідно, суд буде відповідно реагувати. Я ще раз наголошую, я живу в Києві, я нікуди не поїхав з України, я поважаю закони України, я поважаю рішення суду. Я всі дії, які я робив, согласовував завжди з керівництвом. І всі про це знають. Навіть відповідно до будь-яких моїх пересувань за законом України я маю сповіщати голову фракції, я маю сповіщати голову парламента, я маю сповіщати голову комітету. Все я роблю за законом, тому що я розумію, що моя відомість і є моя слабка позиція. Якщо суспільству треба і з чого робити шоу, давайте шоу, будемо після перемоги. Я вам обіцяю, я зроблю для вас саме найкраще шоу у світі. Воно буде популярне, веселе, така ж буде красива картинка, історія, як ви всі. Всі будете посміхатися, ми будемо глазувати, ми будемо видумувати якісь нові словечки, нові терміни. Але після війни, з повагою, я нікуди не прячусь, я ніколи, навіть коли до мене підходять в парламенті, навіть коли я засмучений, навіть коли я не маю часу, я зупиняюсь і починаю розмовляти. На жаль, до мене всі ці 5 років застосовується брехня, якісь інсинуації перевертають мої слова, мої думки, роблять якісь незрозумілі мені фото, де там мене язик тирчить, де якийсь перекошений. І всі 5 років однаково йде компанія по дискредитації Миколи Тищенка. Але я знаю, хто організував. Один із таких векторів, яку інформацію ми зараз перевіряємо, це місто Дніпро. І сьогодні дуже багато. Саме місто, ціле місто. Ну, я не кажу, ну, ми ж про Дніпро, я сказав. Це команди, які працюють у місті Дніпро. Команди технологів, команди професійні віддати. Я знаю, ну вони працюють на розвал держави України. Тому що сьогодні, ви пам'ятаєте, скільки було ганьби вилито на журналістів, що вони продажні. Ні, я не встав, не втомився. Я з повагою, я можу працювати. Я просто, щоб потім в суді були залишитися. І в суді. І справа в тому, що і дуже важливо сьогодні розуміти, що сьогодні є великий вплив в медійному просторі на суспільство. Сьогодні роздмухується так звана лодка для того, щоб суспільство вирішило і прийняло неправильне рішення. Сьогодні розбухується, ой, нам нічого не треба, нам ні території не потрібні, нічого нам не потрібно, ось ми втомилися. Я хочу сказати, люди самі будуть вирішувати після війни, яким рухом нам рухатись. Ми всі з вами рухаємося в Євросоюз. І президент про це сказав, що вже відбуваються дуже великі перемовини щодо вступу в Євросоюз. Ви пам'ятаєте, що саме парламент 9-го скликання, скільки ви про це б не казали, ну саме при парламенті 9-го скликання ми виборюємо незалежність нашої держави, понад 2 роки ми воюємо. І всі працюють як один механізм. Так, ми різні, ми дуже емоційні, ми маємо різні точки зору, але цей парламент
він об'єднався заради інтересів України. Ви ж бачите, що ми військовий час, військовий час, ми навіть знайшли резерви, можливості і проголосували за кандидатство в Євросоюз. Це так само велика перемога. Ви тільки подивіться, що відбувається. Вперше в історії України, тільки Тегеран-43 була така подія, була зроблена командою президента велика подія. 100 років такого не було. Саміт миру. Скільки було бруду вилито, скільки було вилито бруду, що це неправильно, що це не треба робити, що це не так. Хоча ми всі з вами, ми звичайні люди, якщо ми не будемо про це казати і усвідомлювати, що це наша перемога спільна, бо президента обрав народ.